Так, спонсор каналу пан Євген питає. Розкажіть, будь ласка, свою думку про підвісні стелі, переваги, недоліки. Значить, друзі, у нас є технології нового будівництва, технології старого будівництва, технології реконструкції, ремонту. І проблема виникає в тому, що багато хто плутає і починає всовувати одну технологію в туди, де вона не повинна бути. Підвісні стелі були, є і залишаються все ж таки більше для офісу. Ну, чому? Тому що це швидко. Тому що ви можете прокласти комунікації, прокласти вентиляцію за потолочному просторі, зробити лючки доступу цих мереж, для їх обслуговування цих мереж. Тому з точки зору для офісу це супер. Ну, чому? Тому що офіс найчастіше це приміщення, котре орендується. Тому оздоблення повинно бути дешеве, ремонтно пригодне, тобто швидко відремонтувати, повинно дозволяти провести додаткові комунікації, тобто зняли плити Армстронга або там екофона, протягнули нові комунікації і поклали назад плити. Ну, чудово. Ми, коли я працював на державу, по бюджету у нас багато було офісних приміщень, і от особливо ремонт, реконструкція, це доволі часто таке було. Тому для мене от підвісна стеля – це все ж таки в першу чергу орендуємо офісні приміщення. Що стосується натяжних стель? Справа у тому, що це швидко, красиво, і якщо людей влаштовує, якщо вони, у них немає часу вошкатися з малярними роботами, з гіпсокартонними роботами, ну, тоді ок, тобто час. Да? Коли треба швидко, наприклад, ви робите ремонт квартири під оренду. Це натяжна стеля. От, з приводу ремонтної пригодності, ні. Натяжна стеля – це поганий варіант, тому що міняти доведеться всю кімнату, якщо проб'ють, пропалять, ще або якось пошкодять. Гіпсокартон. Гіпсокартон більш ремонтно пригодний, але з меншою висотою приміщення. От на сьогоднішній день у нас дуже-дуже спекотно, і от чим вище стеля, тим комфортніше знаходитися в приміщенні. І нічого з цим не поробити, це звичайна фізика. Коли я розповідав про вентиляцію, я казав про баластовий об'єм, так званий. Тому чим вище стеля, тим комфортніше вам буде знаходитися в цьому приміщенні. В офісному приміщенні все одно будете ставити примусову вентиляцію, тому що природня вентиляція з великим навантаженням вона не справляється. Це треба примусово. Тому в офісі знову буде підвісна стеля. В квартирі я вважаю, що краще все ж таки або поштукатурити, пофарбувати стелю, от, або в крайньому випадку використати якийсь гіпсокартон, максимально прижимаючись. От, підвісні стелі, на жаль, дуже сильно горять, якщо, не дай Боже, щось там каратне, полум'я буквально за секунди розповзається по всій кімнаті, воно падає, воно підпалює, все, ну це жах. Я на одному з вебінарів показував коротеньке відео, як горить підвісна стеля. Це то пух, і пішло. От, тому я не дуже люблю підвісні стелі. Зменшення об'єму, баластового об'єму, горить, деякі дешеві виробники воняють неприємно. Не ремонтно пригодно, тобто дуже легко пошкодити. От, тому мені це не подобається. Але так, вона популярна, тому що це швидко. Все. Зробити фото в інстаграмі – це суперово.